на всі 100. 100% енергії ранку. Шановні слухачі, ми продовжуємо нашу ранкову програму «На всі 100». Хочу нагадати, що зараз на студійному годиннику 7.40. Прокидайтеся і доброго ранку тим, хто щойно долучився до нас. А це програма «На всі 100». Ми зараз, друзі, працюємо наживо. Наш номер 7692.40, от нашого міста 0512. Телефонуйте. Ну і настрав нарешті час поговорити про серйозне так. Вода позеленіла, а риба масово гине на Миколаївщині. Виникла нова яка проблема. Про це пише інтернет-видання із Ніколаєва. Насправді пише не тільки вони, і наші кореспонденти також присвятили цьому. Насправді, вже не один сюжет, так в цьому році. Коротше кажучи, це нова екологічна проблема. Так, причини досі встановлюються, але ось, наприклад, за словами заступника керівника Миколаївського рибоохоронного патруля Євгенії Хиренко, причина цьому літня задуха. А, і, до речі, інші причини вони ще встановлюються. А, ну і якраз сьогодні про цю тему, друзі, ми будемо спілкуватися, будемо намагатися дізнатися, що ж трапилося із нашими річками, і що з цим можна зробити у нашій студії. Олег Деркач Олег, вітаємо! Доброго ранку. Добрий ранок. Вітаю всіх. Ось качу. таку серйозну тему ми розпочинаємо з самого ранку. Такий буде і заряд а, ну позитиву. Я не знаю навряд чи, але ось заряд Масковий можливо шторп, а, того, що ось до якихось дій, що ми робимо, не так, і що ми маємо зробити так, що ось нам стало ну принаймні легше дихати, і не тільки з настанням спекотних днів. Нашої водойми це вже традиційно. Починають свісти. Причиною є потрапляння великої кількості органіки, органічних сполук, азот, фосфор в містких сполук, які створюють ідеальне живильне середовище для розвитку мікроорганізмів. Ну, переважно це сині зелені водорості, вони найшвидше розмножуються. І інколи кількість їх сягає там декількох мільйонів, може навіть десятків мільйонів цих організмів на літрі води. І вони забарвлюють воду в певні кольори. Звичайно, питаються, чому це на початку літа, а в цьому році рік такий особливий. Ми мали абсолютно аномальну теплу зиму. Організми почали розвиватись набагато раніше. Так, що і в Миколаєві ми вже... жартували, що ось зими в нас не була, одразу та... прийшла весна. І у нас цвітіння почалося вже з кінця. Травня, звичайно, рано, і продовжується і зараз. Ну, звідки беруться ну, звідки береться органіка? Тут зрозуміло. По-перше, ми знаходимося в одному із найбільш родючих регіонів світу, так? тобто родючі чорноземи рано чи пізно змиваються в наші ведойми. Це з одного боку, разом з гумусом змиваються добрива наші ведойми. Далі незавершена система чисних споруд приводить до того, що нечищені стоки потрапляють, в першу чергу каналізація. Це дуже людський фактор. Так, ми, користуємося, дуже багато. ми користуємося пральними порошками, які, ну, звичайно, велика концентрація фосфору, наприклад, в наших пральних порошках. І зараз ще додавалось тим, що йдуть зливи літні, всі нечистоти змиваються. І плюс висока температура. Тобто, наприклад, чому не ціли водойми в березні, тому що було холодно. Зараз вже все є. І є їжа для мікроорганізмів, є е, тепло, ще є кисень, е, тому що пізніше вже і в водойми не стане. Так? Тому е, цим і спричинено масовий сплеск. Ну, для пресних водойм найбільш характерним організмом, який дає це цвітіння, є ціанабактерія або синьо-зелена водорость мікроцистис. А Вона... якщо ось простіше, так? тому що не всі розуміють, ну, що ось в цих термінах синьо-зелені водорості це мікроскопічно дрібні організми, які ми можемо тільки розглядати під мікроскопом, і вони, власне, дають якраз цей колір води. І а, ну, да, Це для прісних водойм, а Дулярі, от, дулярія, нікому ні, ні про що не говориться. також така синя-зелена водорость, яка в минулому році забарвила всі пляжі Одеси в такий зелений кольор. ще купатись не можна, підійти до берега, тому що все було затягнуто якраз от такою плівкою зеленою, це на Дулярі. Вони, звісно, цей неконтрольований ріст і збільшення кількості цих водоростей не припиниться, допоки є живильні речовини в водоймі. Але є одне но. Із підвищенням температури у водоймі. Знижується концентрація кисню. Ну, така закономірність Ривина, ця, фізика. Да? Тобто підвищується, наприклад, у нас водойми інколи прогріваються до температури там, від 25 до 30 градусів. Звісно, концентрація кисню зменшується. зменшується. А крім того, ці організми рано чи пізно вони відмирають, потрапляють на дно водойми, гниють, а гниття – це також окислення, тобто поглинання великої кількості кисню. Інколи. Утворюється така ситуація, що вже концентрація кисню в водоймах стає настільки мізерною, що всі організми задихаються задуха. І особливо страждають організми, які знаходяться на дні, е, утворюються так звані такі, знаєте, обширні безкисневі зони, науковим терміном гіпоксичні зони, е, коли всі організми, які знаходяться на дні, вони гинуть або викидаються на берег, і ми називаємо це заморами. Ну, те, що, в принципі, теж в миколаївці і не тільки можуть потім бачити, якраз, коли відпочивають біля річок або навіть біля моря. Так, тобто цвітіння рано чи пізно воно завершується такими негативними явищами, як за море, тому що, крім того, що в воді концентрація кисню зменшується, під час гниття виділяється багато таких простих речовин, як, наприклад, аміак, сірководень. Вуглекислий газ, е, от ці водорості, про які я говорив, виділяють токсини. І все це зменшує прошарок кисню у водоймах. Звичайно. І, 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 і е, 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 м, зрозуміло, що якість е, води е, і санітарно-генічні умови погіршуються, якість води нападає. І в нас ми з, з, постійно стикаємося з такою проблемою, що Миколаїв має е, велику протяжність: е, Берегової лінії. Берегової лінії, а ми практично нема де покупатись чому, тому що на пляжах природних чи там створених людських умови не відповідають санітарно гігієнічним нормам. Чому? Тому що там, крім звичайних мешканців, там водой, мікроорганізмів може можуть бути і патогенні бактерії, які викликають, спричинюють. Ну, потім власне і якраз загрожує а, здоров'ю людини. Так, а ось ви зазначали ну, про забруднення, так, ще поки що не про здоров'я людини. Хотілося б дізнатися, чи а, в нашому місті а, є якісь а, служби, можливо, які можуть. А, Перевіряти ось це забруднення і його хоча б потрохи, але прибирати це забруднення. І чи взагалі це можливо чи ні? Ні, ну звісно, є і служби, і контролюючі органи, є очисні споруди. Ми пробуємо не допускати скидання неочищених стоків, але ви знаєте. Контролювати що це повністю дуже важко. Дуже важко, оскільки є аварійні, які скиди, так. Тобто Каналізаційні Не системані їх теж дуже багато. Прориви каналізації дуже часто в нас ми спостерігаємо з одного боку, з іншого боку, ну, згадайте хоча б останні зливи, які змили все, що тільки було на території міста. Тобто от все, що було на наших там, вулицях, газонах, біля будинків. також там сміттєзбірники, там, сміття, якесь. Але все ж таки хочеться так. сподіватися на краще, тому я і питаю, ось так, чи є такі служби, і як часто взагалі вони мають робити перевірку цього забруднення, а можливо, не просто перевірку, а якраз очищувати так наші водойми, тому що ось ця історія, вона повторюється. Ну, дійсно, із року в рік, ось навіть вчора я пішла до набережної, так і дивлюся на ну, вода зеленюча. А крім того, що там ось ці зелені водорослі, водорості, тобто. Там ще й є, ну, є людський фактор, так, де пляшки там ну, плавають Пластик. собі. Так, і, ну, не дуже приємно. Так. Ну, тобто, загалом, розумієте, все залежить не тільки від певних служб, певних державних органів, а і населення від людей, які проживають в нашому місті, чи на берегах там, наших водойм. Ви ж знаєте, що. Для цього, для того, щоб водойми були в належному стані, потрібно, щоб і прибережні захисні смуги були облаштовані, і щоб була ну, так, тому що є водохорона, це може втрутися відповідно у цю до чинного нашого законодавства. Там все передбачено, там є обмеження. Наприклад, не можна там розорювати. Заплави чи схили. Ми ж е, дослухаємось до цього чи ні? Ми порушуємо це законодавство. Далі. Будувати в... на прибережних зонах. Так, б... абсолютно небезпечна. Тепер дивіться: е, обробка хімікаліями постійно в водохоронній зоні наших водойм. А, е, наприклад, Бузький Лиман це морська водойма. І наші причорноморські лимани це морські водойми, там 2 кілометри це водохоронна зона. В цій зоні не можна, наприклад, використовувати там, хімію, там, пестициди. Але йде постійна обробка, ну, напевно, всі, особливо в цьому році, там бджоли гинуть, бджолині взагалі страждають від застосування цих хімікалій. І ці, ця хімія рано чи пізно також. Опиняється в наших водоймах. Тому тут, тут бачите, тут ну, комплексна проблема, тут і. Ви, ви зазначили так, що є і природні фактори, які впливають на цвітіння води, так, і є ось людський, про який ми зараз говоримо. От з вашої точки зору, якщо співвіднести ці два фактори, так, у якому вони співвідношені? Ну, там приблизно один до трьох чи. Ну, там... у нас... На дві третини це наш чинник людський. Людський фактор все ж таки. Звичайно, чому? Тому що, ще раз говорю, якщо б ми, наприклад, не розорювали там заплави чи там схили, якщо б ми не допускали змив такої кількості гумусу, добрив наші водойми, якщо б не скидали неочищені стоки, якщо б у нас не було прорив каналізації, якщо б ми скажімо, забезпечували е, такі належні санітарні умови в нашому місті, щоб потім дощовим. А то в нас накопичуються нечистота, а потім це дощем, зливами, все, значить, з милої потрапило. Ну та, і річки в нас з'являються під час дощу і на в вулицях водопад. Тут переважає переважно ну, домінуючим є людський фактор. І для того, щоб змінити цю ситуацію, тут, знаєте, тут, е, тут багато потрібно. Тут і треба змінити свідомість людей, і потрібно більш відповідально ставитись до бути законопослушним, потрібно е, бути поінформованим громадянином, знати, що потрібно робити. Далі ну, давайте тоді ми розпочнемо так із самосвідомості, що потрібно робити, тому що не всі люди можуть долучитися до очищення самих водоймищ. Але я думаю, що кожна людина може, якщо вона гуляє десь біля річки, або не, не обов'язково навіть біля річки, вона може те сміття, яке вона принесла з собою, вона може донести його до сміттєвого баку, або забрати з собою, ну як це, наприклад, роблять багато людей. А є Распирація. ще такі, які виходять у свій а, вільний у, там, час у свій вихідний. Я знаю, небагато цих людей можна перерахувати на є. руках однієї руки, так що вони виходять у свій вихідний і починають очищувати там, те, що біля них, тобто збирати сміття. Так, а дивіться, ще можна спостерігати таку дикість, що миють машини на березі річки. Це, ну, взагалі... Це жахливо. Жахливі речі, так але це. Купа можемо, хімії, все це в можемо, річку потрапляє. Потім е, позбавляються, знаєте, коли там побутові відходи це півдія, а коли всі наші лісосмуги забиті там, якимись мішками з е, е, застарілими там е, хімічними препаратами, да, покинутими. І вони рано чи пізно, ви ж розумієте, опиняються в воді, то тут, е, звісно, тепер. Е, Бачите, нам пропонують вже в ринкових умовах, нам пропонують обрати більш екологічно миючі засоби. Так? Тобто ви можете прийти в магазин. Ну так, зараз і є. Подивитись. Але, фосфор, ще, так воно але ще цим спекулюють і маніпулюють, так? Тому що, скажімо так, не кожна баночка, на якій написано, що це еко. якраз така еко, вона дійсно буде еко. Вона еко в даному випадку. Треба дивитися, якщо вона вміщує там фосфор, ну, фосфор, так? Є міст. А фосфор і азот є тими біогенами, які стимулюють якраз оце цвітіння і природи. Це ми до... говоримо про побутову хімію, так? Так, і е, ми можемо прийти в супермаркет, подивитись маркування, і там пропонується маса миючих засобів, які не вміщують цих речовин і не стимулюють розвиток і, ну, цвітіння і ці всі негативні процеси, так вони дорожчі. Так вони може, може навіть ефект відмиття у них не такий. Як від фосфор містких миючих засобів, але що у людей повинна все ж таки якась бути відповідальність. Так? І ми маємо так само, як ми купляємо вже там енергозберігаючі там, лампи, так, які економлять енергію, виключаємо світло, так само ми можемо бути відповідальними по відношенню до наших водойм, і інколи хоча б придбати, скажімо, ті миючі засоби, які не Приводять до таких ну, негативних проблем. Ну, тому, хоча б спробувати, так? Хоча тому, що... спробувати. Це Звісно, це такі Якщо... прості кроки, кожен, кожен може їх зробити насправді. Якщо а вже... людина довго. А вже це робила... знаєте, на державному рівні тут ну, є які речі. Наприклад, вже давно ми пробуємо запровадити басейновий принцип управління водними ресурсами. Так? Про що я говорю? Наприклад, так, Південний Буг, Південний Буг, практично вода. До Миколаєва і тут до Панизі не доходить. Чому? Тому що все розібрано на водосховища. Кожний собі перегородив там десь річечку, кожен перегородив, там, зробив греблю. і Воно зараз сьогодні, ще і затоплення може бути. Сьогодні, да, сьогодні Південний Буг це каскад водосховищ. Так? І фактично останнє, ну, де останнє водосховище, де накопичено великий обсяг води, це Олександрівське. Uh -huh. І ми знаєте, знаходимося в такому стані, ми чекаємо, дадуть нам санітарні попуски чи не дадуть. Чому не вистачає зараз сім води? Тобто ви, напевно, чули про маловодність, що надзвичайно мало обводнені наші водойми, ну, річки, От. води не вистачає, а потреби зростають. Зростають на зрошення, потрібно давати воду, потрібно на питне водопостачання, на енергетичні цілі, особливо енергетика велика. Тобто сьогодні вже настав такий момент, коли е, ми не маємо права. Витрачати такі великі обсяги води для технічних цілей, наприклад, на нахолодження реакторів. Є вже якісь альтернативи, і, ну, скажете, представте собі цифри, коли там реактори охолоджують за секунду кілька кубів прісної води Південного Бугу. Безповоротно. А порахуйте на хвилину, на годину, на добу, на рік це ну, надзвичайно. І тому басейновий принцип управління. Якраз він дозволяє регулювати, наприклад, гарантовано, скажімо, дати санітарні попуски води, відрегулювати, щоб ми не були Чому там. Чому Не приймають ось якраз те, що ви пропонуєте. Мабуть, дорого. Ну, тому що Ну, це ж ну від від держави дивіться, залежить. Що... Дивіться, фактично, стан водних ресурсів. Південного Бога, скільки ми, в тому числі на Південному Вузі, на Бузькому Лимані, да? він повністю регулюється Ладижинським водосховищем, яке знаходиться в Вінницькій області. Так? От Ладижин нам скине воду, значить, у нас буде краща ситуація. Не буде, не, не буде води з Ладижинського водосховища, і а. у нас ситуація не погіршиться. Це управлінські речі, це потрібна політична воля, так? Це потрібно, щоб працювали закони, потрібно, щоб працювало законодавство, щоб були штрафи, і люди відчували цю відповідальність. Поки що цього немає. От атомна станція захотіла, вона собі використовує там, скільки. Да. І, дивіться... і це загрожує не тільки річкам, так, і да, тому... Бузький Гард. Тому про ми вже забули вже далеко вже... на перший рік. Сперечно. Ми вже забули, що таке повені. так? Ми вже, а, насправді а, тут так, ще дуже це моментів залишається, які хочеться ефіру, відкрити так. так, але головний меседж. І, думаю, всі зрозуміли, що кожна людина несе свою відповідальність. і Про це потрібно пам'ятати. Тому що на цій ноті будемо завершувати. Так, Це була програма на всі сто разом з нами був еколог Олег Деркач. Для вас працював Денис Бобков та Світлана Вовк ще починати ручки з милом. 100% енергії ранку.